Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 1 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 72 тисяч 470 осіб ліквідовано, танків 2698, бойових броньованих машин 5501, артилерійських систем 1730, РСЗВ 383, засоби ППО 197, літаків 276, гелікоптерів 257, автомобільної техніки та автоцистерн 4143, кораблі та катери – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1415, крилаті ракети – 397, спеціальна техніка – 154. Дані уточнюються. Найбільших втрат окупанти зазнали на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!